14 років від дня трагедії у Дніпрі вшанували пам'ять загиблих у багатоповерхівці на Мандриківській. Вранці 13 жовтня у будинку 127 вибухнув побутовий газ. Частина будівлі обвалилась, поховавши в руїнах 23 життя. Наймолодшій загиблі було 5 років. На місці будинку звели храм на честь ікони Божої Матері. Там на панахиду сьогодні зібралися рідні померлих, колишні мешканці будинку, посадовці та рятувальники. Я був тут через 50 хвилин після того, як ми отримали повідомлення. Були і ті, кого вдалося врятувати, але і ми всі пам'ятаємо цю трагедію, яка сталася, і, мабуть, це урок для всіх мешканців не тільки Дніпропетровщини, а й України. Це напоминання того, що такі трагедії не повинні відбуватися, що потрібно предотвращати аварії, предотвращати трагедії. Нагадаємо, причиною вибуху стала несправність газорозподільного пункту. За 6 років після трагедії троє керівників газової компанії отримали від 3 до 4,5 років позбавлення волі.